Ми зробили всього 1 000 000 км за час евакуації. Ми поміняли вже 8 двигунів. І в нас було раз таке, що коли в перші дні евакуації наші під'їжджали до Маріуполя, і в нас пропало щеплення, і наш водій дзвонить нам і каже: "Слухай, в мене проблема, у нас щеплення пропало". Кажу: "Добре, шукайте сервіс". Каже: "Куди? Який сервіс шукати, якщо ми в полі?" Я кажу: "Щось зробіть, бо треба виходити з цієї ситуації". І через 10 минут цей же водій дзвонить, телефонує і каже: "Слухайте, ми знайшли танк". Я кажу: "Ну добре, а танк український чи російський?" Він каже: "Я не знаю, ніяких, нема ні знаків, нічого". А я кажу: "Таке дивно, узнаю". Ну він підходить, я чую, що на... А каже: "А що питати?" Я кажу: "Ну питайся, чи можеш сказати паляниця". А він каже: "В смислі? Ну от каже, от, якщо скаже паляниця, значить українець, якщо не скаже, значить русський". Він каже: "І що робити?" Каже: "Ну іди". І так чути, що він підходить до танку, стучить в танк, каже: "Слухай, скажи слово паляниця". Він каже: "Ти що хочеш?" Він каже: "Ні, ну скажи слово паляниця". Каже: "Іди от сюди, я з Львова, з Львовської області". Кажу: "Я у Львів, я українець". Він каже: "А, все добре". Ну і так от хлопці відтягнули хлопців в автосервіс ближайше село. Вони там 3 дні пожили в машині, поки не зробили щеплення, і так вони поїхали. Ну це така одна із веселих історій, яка могла закінчитися трагічно. Але, на жаль, багато наших знайомих волонтерів вже не живих, тому що вони підірвалися чи на міні, чи на розтяжці, чи на якихось інших речах. Або артобстріл. Є сторона, де смуток, є сторона, де радість, тому це все одно старається покривати, але, на жаль, ми втрачаємо найкращих військових, цивільних, сиріт, дітей. І коли ти бачиш ці всі історії, ну, ми стараємось якось не реагувати емоційно, але ми все ж таки, кожен з нас буде проходити після військовий, кажуть, травматичний синдром. Тому ми готуємося, але стараємося максимально зосереджено тримати себе в строю, як фізично, морально і духовно. До 24 лютого наші масштаби були на території Закарпатської області. Зараз повністю охоплюється вся територія України. Бахмут, Краматорськ, Запоріжжя, Новосілівка, Херсон, Дніпро. Ну, практично у всіх місцях були, де йдуть передня лінія. Українці масштабно змінилися. Масштабно змінилися до своєї країни, як любов'ю, так і патріотичністю, і розумінням, що ми можемо збудувати свою країну набагато краще, ніж це було до війни. Донати, які до нас доходять, це доходять від простих людей, поки ми не маємо ніяких таких супермонстрів, але завдячуючи людям, які мають бажання і відносини з Богом, вони мають можливість допомагати, і вони бачать великий результат цієї допомоги, тому що фонд, який практично не функціонував до війни, зараз він функціонує на всі напрямки, які лише можливо. І слава Богу, це лише, я надіюсь, початок. Ми евакуювали за час війни 1400 людей. Чи більше? Діти Маріуполя. Діти Маріуполя, які досить були в такій глибокій травмі, тому що не 2 місяці в підвалах, бомбардіровки, да, і ні води питної, ні води такої. Страх, рефлекс вижити. Дуже важка була евакуація. І завдячуючи водіям, які мудро підходили до дітей, вони все ж таки могли... Ну, що ви розуміли, діти з Маріуполя практично, ми їхали 18 годин, 8 годин ні звуку, да, там, може, не видавали, або ще щось. І боялись просто попросити їсти. Будемо виводити з цієї травми. Багато дітей із Маріуполя були евакуйовані в Європу. Всі діти мають бути повернуті в Україну, і вони повертаються, так як це наші діти. Вірте в Бога, вірте в президента. Розумійте, що скільки люди віддають своє життя, яка велика ціна за це все, за свободу, за можливість жити в прекрасній країні. І
спробуйте себе більше розвивати, як духовно, емоційно, морально і фізично. Буде більше роботи, і нам потрібно це все розбудувати, побудувати і відновити, і збільшити цю країну в прекрасній історії.